так гарно виложено, десь хтось так йшов і та-дась! Клює. Ну, йдемо сюди. Бачите, друзі? Він тихенько сидить. Коротше, чим більша риба, тим вона хитрожопіша, я так скажу. Не є великий, але золотий стандарт. Долонька. Ням-ням-ням-ням. Такий собі батл. 3-3. Опа, клює. Тільки ключишся постійно. Перестає клювати. Ну нічого. А ні, клює все-таки. Опа. Все, зійшло. От паскудник. Ні, не зійшло. Дригається. Мелоч пузата, ну ти диви. Ну ти диви, які пуцики. І що ти їм будеш казати? Люблять вони мене. Та я їх люблю, але я люблю ще й більші. Попере закидав, перенаживляв. Доброго ранку, смачного сніданку. Гарного дня, рибалка фігня. Ласточки низько літають, зараз грибе дощ. Я навіть кулька не маю на фотоапарата. Мать драконів, повелітель кормачків і макушатників. О, боком як взяв, я думав, що якийсь танк, а він боком взяв. Чи боком класичний жопний карась. Я думаю, що так тягне. Звершенці проснулися. Як так жопою клюнути, я не знаю. І не хочу знати з другої сторони. То його діло. О, то капець. Монстри на макуху клюють. Дригає. Думав, має то вітер, ага. З такою погодою треба було на 2-3 дня їхати на рибалку. Хто знає, я на 2-3 години їжджу на рибалку. Тако не передасть камера. Ну дує так, що йо-моє, дує тумі. До речі, я вам вже розказував, якщо вітер, то треба кидати кормачки чи макушатник проти вітру або за вітром. Тоді не буде тої парусності жилки такого в ту чи ту сторону. І краще буде видно покльовка. Вітер зараз звідси туди. То навіть краще буде туди кинути. Получається, весь корм жене туди, до берега. І ніби там має риба триматися. Але з іншої сторони, якщо кинути проти вітру, запах буде нести в цю сторону, і вся риба з цієї сторони підійде до прикорму. Ох, йо, який мамонт. Старі трапіки забирайте з ставка, то дивіться, що вийшло. Нормально так, слухай. Пальця порізав тільки. Ох, ти що? Карасі на макушатники клюють. Ого. Ага. Я думав, що там щось таке волоче, кабздець. Очередний такий трофей. Кепочка, бляха, муха, як її переловити, га? Тиць-бердиць, чесно знаю. Вітер не дає рибачити взагалі, але рибки наловили. Коротше, кормочки, поплавки відгружені, вчіть на електронку і виїжджайте на рибалочку. З вас лайк і дякую за перегляд.